Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу ще раз спокійно пояснити громадянам, що щойно відбулося в парламенті. 229 народних депутатів із так званої демократичної коаліції, разом 33 голоси плюс злодійський московський блок, проголосували зміни до закону про регламент, які фактично скасовують передбачену Конституцією процедуру розгляду і внесення змін до Конституції України. Це голосування і ці зміни до регламенту фактично дають можливість розглядати зміни до Конституції в частині особливого статусу для Донбасу на наступній сесії, яка почнеться з лютого місяця і закінчиться у вересні місяці. Це таким можливість влада отримує далі змушувати шукати голоси депутатів, заставляти їх 300 голосів за особливий статус для Донбасу. Я застерігаю українське суспільство. У 2010 році Янукович в неконституційний спосіб через продажних суддів Конституційного суду, які до сьогодні сидять і працюють на нинішню владу. Так от, Янукович вже вносив рішенням суду зміни до Конституції, фактично скасувавши Конституцію. Нинішня так звана демократична більшість разом із недобитками банди Януковича бере з нього приклад і робить те саме. Вони пішли далі Януковича. Янукович це робив через Конституційний суд. Вони фактично скасовують Конституцію змінами закону про регламент. Я хочу, щоб українське суспільство чітко розуміло, що в Верховній Раді зараз відбувся антиконституційний заколот, спрямований на реалізацію плану Путіна про внесення змін до Конституції і про надання особливого статусу для Донбасу в українській Конституції. Саме тому за ці антиконституційні зміни голосував злодійський блок, який чітко виконує всі команди з Москви, ФСБ і з Кремля. Куди щотижня в Москву їздить лідер злодійського блоку Бойко, і його ніхто, ні СБУ, ні антикорупційне бюро, ніхто не притягує його до відповідальності і не сажає в тюрму. Мені прикро, що депутати, які називають себе патріотами, які розказують, що вони європейська демократична коаліція, в такий же антиконституційний спосіб, як і Янукович, гвалтують Конституцію на догоду Путіну, на догоду для того, щоб фактично федералізувати Україну. Тепер, по суті, закону щодо змін до Конституції, щодо судочинства, який ми зараз розглядаємо. Цей закон не вирішує проблеми судочинства, він консервує корупцію, він консервує зловживання, він фактично переводить судову систему в ручний режим управління нинішньою владою. Цією системою керував Янукович, тепер хоче керувати нинішня влада. Тому ми за нього голосувати не будемо.